Обмін досвідом та формування єдиних підходів до підтримання боєготовності підрозділів. Таким був лейтмотив навчально-методичних зборів з головними сержантами повітряних сил, які пройшли на базі Харківського національного університету повітряних сил. Мета зборів – навчити сержантів бути викладачами, бути прикладом для тих солдат, яким підпорядковуються. Тому проводились заняття практичні, всі заняття проводились з поля, використання зброї, з використанням навчально-матеріальної частини Харківського національного університету повітряних сил. Триденні збори понад 300 контрактників проходили не в класах, а на полігонах та стрільбищах, аби наблизити умови навчань до бойових. Головною авансценою стала психологічна смуга перешкод з елементами імітації реального бою. Цю смугу перешкод ми розробляли всією кафедрою. У нас 4 викладача, 3 з них офіцери, учасники АТО. І разом з ними ми всі фактори, які комусь прийшлось пройти, різні, якось разом змодулювали в одній смузі перешкод. Ви чули кулемети, ви чули трансляцію, да? Ми кидали зрипакети, вибухові пакети, для того, щоб людина навчилася орієнтуватися в бою, де постріл в саму людину, а де постріл просто десь. Збори головних сержантів видів Збройних сил проводяться вперше, однак вони вже показали високу ефективність в системі бойової підготовки. Тому у перспективі їх планують зробити щорічними. Олександр Візгін, Віталій Саранцев, Олег Плаксій. Військове телебачення.